активіста Ігоря Мовенка в окупованому Росією Севастополі ФСБ звинуватила у публічних закликах до екстремізму. Справу проти нього відкрили за коментар, який він нібито написав у ВКонтакті понад рік тому. Суд вже обрав запобіжний захід – підписку про невиїзд. Українському активісту загрожує до 5 років позбавлення волі. У вересні минулого року його побили за використання символіки батальйону «Азов». Нападник виявився співробітником міліції. Однак кримінальне провадження тоді не відкрили. Натомість суд Севастополя оштрафував Мовенка за розповсюдження нацистської символіки. Правозахисники вважають, справу проти українського активіста розпочали через його спроби домогтися розслідування про напад. Що діло буде розслідуватися, однак ми сумніваємося, що розслідування буде об'єктивним. Справа розслідується, проте ми маємо значні сумніви, що розслідування буде об'єктивним. Тому що слідство ставить Ігорю в докір якийсь коментар, який залишили у групі «Україна». І цей коментар містить цілком конкретно висловлену незгоду з окупацією Криму. У ньому є заклик до певних насильницьких дій щодо тих, хто брав участь у окупації. Це на думку ФСБ.